країною здобула свою державність. Ці історичні події присвячені торжества, які проходять зараз в республіці. З урочистої нагоди зібралися в цьому залі і ми з вами. 24 місяці порівняно короткий проміжок часу в світовій історії. Не все вдалося зробити для піднесення економіки, поліпшення добробуту людей. Але досягнуто головного. Ми стали вільними, нас визнали країни Європи, Америки, Азії. Тепер потрібно тільки працювати в ім'я розбудови самостійної держави, в ім'я її розквіту. Видатний поет сучасності Володимир Сосюра написав: «Любіть Україну, всім серцем любіть, і вічні ми будемо з нею. А любити – значить не шкодувати знань, сил, уміння для спільної праці, шукати і знаходити шляхи подолання труднощів, не ворогувати, а дружити, разом вершити хороші справи. В своїй хаті ми повинні бути як одна сім'я – дружна, поважна, людяна. І тоді відкриються перед Україною нові, широкі горизонти, і стане вона в один ряд з нині процвітаючими державами світу. Урочисті збори, присвячені другій річниці незалежності України, оголошуються відкритими». Користуючись правом нації на самовизначення, зважаючи на волю народу, враховуючи небезпеку, що нависла над країною внаслідок спроби державного перевороту, абсолютною більшістю прийняла акт проголошення незалежності України. Це був дійсно Дудку Павлу Антоновичу, голові районної ради ветеранів війни і праці. Шановні товариші, з нагоди річниці проголошення незалежності України від імені районної ради ветеранів війни, праці і збройних сил дозвольте вітати вас з цим великим святом. Це Алі Володимирівні Кус, завідуючий юридичної консультації. Я
наша. Другі річниці незалежності України оголошуються закритими. Мила, ласкава мати, прийми щиру пісню мою, і щастям я хочу тебе привітати, радіти за долю твою. З прадавності вічність шляхи простяглися, їх серпень тобі осіяв, серця українців снагою взялися, час творення в долі настав. Щоб ти, Україно, щаслива й багата, між рівних держав оціла, і силу, терпіння ми мусимо мати, творити прекрасні діла. Слава тобі, Україно, невмируща слава, та святиться твоя воля і твоя держава. Thank you.
керівник Федір Гостюк. Я йому на сонці шаг.
йде козак дорогою, дівку надибає. Вийма папір за пазухи та її читає. Прочая і прочая, по всему указу козак должен кожну дівку цілувати по разу. Чула дівка, що в указі? Та чую, козаче. Сама ж рада до псяюха, аж мало не скаче. А приглянься, ну, козаче, до того указу, чи нема там написано, щоб іще по разу? Біжить дівка, в руках курка, і сито під пахвою. Аж дивиться, спочиває козак під вербою. Розпалилася дівчина, не зна, чого й хоче. То підійде та загляне козакові в очі, то пуститься утікати, то знов приступає. Та чого ти утікаєш? Козак промовляє. Який змисний утікаєш? Бодай не втікати. Я вже бачу, що ти хочеш. Бодай не казати. Та дурна ти, втікла курка. Як тут що зробити? Який змисний, втікла курка, а ситом накрити. Сидить шевчик на стільці, на гумовій постільці пришиває лаку. А що двері в сіння хрип, далі двері в хату скрип, телепку у хату. Здоровенькі ж ми були, а як мої постоли? Чи ж ми вже готові? Що ж ви стонете, як дід? Може, хворі бородіть, чи ж бо не здорові? Та не так, щоб Боже крий, був я дуже та слабий. Тільки так щось нудно. Розболівся вражий зуб, та розрісся, як той дуб, що й вирвати трудно. Лежіть, ну, каже швець, сідайте на стілець. На стілець саджає, кінці дратви намотав, та й на зуба замотав, і до ноги чіпляє. Ну, а як звісно, у шевців всі діраві і стільці. Ну, щоб то не душило. Ото шевчик і зайшов, стихача гіру знайшов, та ветку машило. Кум підскочить, як той цап, та рукою ззаду лап загріщує тіло. Недалекий же сказав, лап коріння попусяв, аж тут задурили. Thank you.
Олеська районного будинку культури. Художній керівник Тетяна Вітковець. Thank you.
Дайте ми і собі заглянемо. Та й товариство таке невірне зібралося, що парубки, як соколи ясні. А дівчата, ну як калина, чи вона куди бре, щоб тобі повилезло? Куди ж тепер з таким кошиком хозяйським можна ходити? Звичайно ж, на базар. Ох, на базар! Ой, смикніть на 4 рази! Ой, музики!
чує, Шманко? Га! Щодо Миколая ніде не видно. Ох, людинки добрі, ну а ноги заслав. Ранком з ліжка підвестись не може. Каже, в колінках болить і крутить. А вечором піде до магазину пиво попить, сусідим побрехай. Я знову ліжко. Відпустила на три дні, коли у Гаріки весілля гуляли. Навіть гопака вишкварю. А то все лежно, де лежно. А в душі добре спить? Ні, врога, як закрутає. Штурхну його під дві. Тож дітки полякаються. А в нас же їх восьмеро. А мій, відколи пожежники пішов, то так він і за день напрацюється, що спати ніяк ночі не може. Та читає роман, коли зустрічається двоє, і все одно ніяк не засне. Ох, немічні, нині пішли, чоловіки. Ох, немічні, ох, негодящі, ох, некудишні. Мій оце також обліковцю не лаштувався. Бо хвізичістки працювати ніяк не може. Слабий, каже, ото все ходить до куменого Миколи лікуватись. А дома, ну ні за холодну воду. Що невічні, то невічні, жіночки, пішли чоловіки. Мій оце як став помірником працювати, то й геть апетиту позбувся. Устану ранесенько, наварю, насмажу, а він прокинеться, вилкою бока персає, та й не їсть. Бо я ще не корова яка, бо живіто таке не росте. Три паски вже луснуло, дротом підперезли. А мій так зовсім охляв. Ганько, каже вчора, будеш зі мною їздити? Навіщо сколишилась я? Казатимеш моєї комілі трррр, бо у мене сілом немає. Ой, дівочки, то все дурниці, бо у мене сусід старий як пень. Та не думав, що він... О, дівчинки гарні, мабуть, уже йдуть.
моєї не боє. Усі ж ти наші гості. Я вам скажу, ваша пісня, ну, так нас розвеселила. Трішки нас, ну, не дуже настрій був такий. Повірте, ці такі тяжкі часи, але ви нас розвеселили. Привезли гарну пісню, яка від Корця до нашого Березна. Ми вам дуже вдячні. Ми вам зичимо також цей святковий день щастя, здоров'я, творчої наснаги і гарної пісні. Хорошого вам настрою. Thank you.
питають мене, кажуть, Микола Тарасович, де ви берете те смішне, чудне? А то те, що є в природі, те, що навколо нас, те ми бачимо, те ми розказуємо. Колись мені довелося зустрічатися із Павлом Глазовим, і ми йому теж таке саме питання давали. Каже, де ви берете те смішне для своїх мініатюр, для своїх гуморесок? Каже, навколо себе, з народу. От, каже, був я раз у зоопарку. Ідуть так мимо вольєри, де жирафи ходять. А біля тої вольєри стоять два п'яні. І так щось варакузять один до одного. І от я, каже, подумав, про що ж вони можуть варакузити. Та й написав такого, каже, таку мініатюру. От один, каже, якби мені така довга шия, то це якби я з вечора перекинув склянку, то воно текло, текло до самого рану. А другий каже, ні, я такої шиї довгої не хочу, бо воно б мені після перебору дуже довго пішло б і знизу угору. Передмо до гінеколога в кабінет, жіночка вбігає. Чи тут нема моїх сусідів? Чемно питаю. Подивіться, каже той, щось ніде не видно. Не украв же я їх тут, бо мені це стидно. На обочках заробив, що на чужих не лався. Хоч буває, одяг тут і залишає часом. А та се в полобі себе лязь, ой, що ж я наробила? Як, мабуть, свої труси в зубного лишила? Thank you.
області. Народна, самодіяльна, академічна капела, художній керівник Ольга Вернюк. Thank you.
Україні. Oh!
Отче, за твою свободу. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи.